8 вересня на сцені Смілянського міського будинку культури відбулася чергова переатестація творчих колективів району, що носять звання «Народний». Це визначна подія для місцевої культурної спільноти, адже звання «Народний» є символом високого професіоналізму, відданості традиціям та невтомної праці. В нашому міському будинку культури відбувається такий дуже важливий захід – це переатестація творчих колективів, які мають звання «Народний». Така переатестація проводиться раз на 3 роки, і тому що керівники народних колективів, вони отримують заробітну плату. Тому це дуже важливо. Якщо колективу сьогодні наше поважне журі підтвердить це звання, то колектив буде надалі існувати, керівник буде отримувати заробітну плату, буде продовжувати свою роботу. У нас таких колективів в місті 10, але в цьому році деяким колективам, які брали активну участь в обласних заходах, їм автоматично підтвердили це звання. А на сцені сьогодні від міста будуть захищатися 4 таких колектива. І ми, як місто, приймаємо сьогодні, у нас регіональний такий цей буде огляд. Ми приймаємо іще колективи із територіальних громад Балаклеї, Ротмістрівки, Тернівки, Кам'янки і Михайлівки. Серед членів журі це директор обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Таміла Васильівна Іванова. Також заступник обласного центру народної творчості Голованчук Людмила Іванівна. Ця атестація, згідно наказу міністерства, проводиться раз на 3 роки. Основний критерій, звичайно, це професійність, це активність, участь у всіх обласних культурно-мистецьких заходах. Творчі люди, вони знають, що від них потрібно і по яких критеріях їх оцінюють. Під час атестації враховується виконавча майстерність, підбір репертуару, стабільність творчої діяльності колективу. Учасники показали глядачам та членам комісії свою майстерність. Їх виступи стали справжньою візитівкою багатої культури регіону.
відзначили високу підготовку колективів, сценічну культуру всіх учасників та хорошу фахову підготовку художніх керівників. Наш сьогоднішній захід відбувся, всі колективи чудово виступили. І дуже приємно, що всім підтвердили це високе звання, народне аматорське, тому наші колективи будуть продовжувати працювати і радувати наших смілян своєю творчістю.